Конкурси «Розстріляна молодість» та «Молодь України за безпеку дорожнього руху» проводились в Слов'янську вперше. Мета першого конкурсу – вшанування пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, пропаганда волонтерського руху і вшанування пам'яті бійців, які загинули в АТО. Участь в конкурсах приймали вихованці декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва і школярі загальноосвітніх шкіл міста в трьох вікових категоріях. Роботи оцінювались за різними критеріями. Художнє оформлення, індивідуальність стилю, ну і, звісно ж, оригінальність роботи. Це як регіональний конкурс, далі переможці підуть на обласний конкурс їхні роботи і вже переможці обласного конкурсу будуть приймати участь у всеукраїнському конкурсі. Ми маємо надію, що і надалі ми будемо продовжувати ці конкурси, тому що дійсно діти з великим задоволенням приймали участь. Метою конкурсу «Молодь України за безпеку дорожнього руху» було повторення школярами правил дорожнього руху. Деякі конкурсанти виробляли свої шедеври навіть вночі. У мене була така фантазія, хотіла вирізати просто домики, на них якісь узори, і хотіла зобразити тихий райончик. Домики, узори я рисувала сама, знаходила в інтернеті, вирізала спеціальним ножичком на дощечці. Собирать-то все мне помогали, как мои друзья, и немножко я воспользовалась там клеем пистолета. Я делала ее недолго, в основном ночью. А почему ночью? Днем то учеба, то еще что-то, поэтому времени не хватало. Мы маємо с вами надію на те, що після цього конкурсу зменшиться травми на дорогах, тому що останнім часом ми бачимо, що дуже багато аварій, дуже багато травмуються молоді та літніх людей на дорогах. І тому сьогодні учні представлять свої роботи. Це і малюнки, це і аплікації, це і мозаїки, це і різна техніка з паперу. Від робіт конкурсантів неможливо відвести очей. Це і малюнки, і вироби з паперу, бісеру та інших декоративно-прикладних матеріалів. Урочистий захід містив в собі вручення грамот переможцям, викладачам та наставникам. Сестри Уршанови подарували присутнім вокальні номери. О, мам, дома на кухні, так хорошо, на басі, на товарі.